Привет. Здрасте. Мы еще будем ждать, пока зайдет остальное. Привет. Я думаю, мы ще, може, хвилинки дві або три почекаємо. Сподіваюся, хто ще зайде. Поки що можете, не знаю, взяти водичку собі або чай.
Так, добре. Давайте чекаємо ще пару хвилин та будемо починати. Навіть якщо вже ніхто не зайде, то факти я вам точно розповім. Так, привіт. Давайте я тоді, якщо у нас вже троє, точніше, у нас загалом четверо, давайте, напевно, починати. Хто знає, яка тема на сьогодні? Хто не знає? Так, ви бачите мій екран? Тема художники імпресіонізму. Так, бачите мій екран? Так. Дуже добре. Хтось може знає щось про імпресіонізм або які художники є причетними до імпресіонізму? Ніхто не чув або, може, не бачили картини? Ні? Ну, тоді зараз буду розповідати. Спочатку треба дізнатися, що таке імпресіонізм. Імпресіонізм перекладається з французькою від impression – враження. Напрям у мистецтві, який реалізується у відтворенні художниками безпосереднього враження від об'єкта споглядання. Імпресіонізм виник та розвинувся у другій половині 19 століття. Це важливо. У Франції. Значний вплив на імпресіоністів справив Едуард Мане, який у 1863-му виставив свою картину «Сніданок на траві». Вона буде у презентації або у Кахуті. «Сніданок на траві», що стало поштовхом до формування нового художнього світогляду групи художників, як Клод Моне, Огюст Ренуар, Пісаро та Дега, до якої формально він не входив. Митці намагалися внести французький живопис, що потерпав від академічного штампів, безпосередність життєвих сюжетів, зображення миттєвих ситуацій, свіжість технічних прийомів письма. Тобто імпресіонізм – це, я би сказала, не класична форма малюнків. Ви побачите це зараз у презентації. Тобто немає таких чітких якихось ліній або пропорцій. По більшій частині це все такі краплі або мазки, що якщо ти будеш стояти дуже поруч з картиною, то ти взагалі нічого не зрозумієш, просто якісь цяточки. Але якщо ти відійдеш, не знаю, там, навіть на метр або на два краще, тоді вже буде щось видно, як картину в цілому. Так, і перший художник, про якого я вам розповім, це Клод Моне. У мене тут декілька художників, самих знаменитих з епохи імпресіонізму, і про них від 4 до 7 фактів цікаво, по яким потім буде кахут. Тому слухаємо уважно і запам'ятаємо. Так. Клод Моне, от ви бачите його фотографію та деякі його малюнки. Перший про нього факт. Вже в дитинстві було помітно, що Клод відрізняється від більшості однолітків. Він вважав за краще проводити час на самоті, милуючись природою, а не спілкуючись з іншими людьми. Такий інтроверт. Так, Клод Моне, будучи підлітком, часто прогулював школу. Такий цікаво. За життя мене часто плутали з іншим художником, прізвище Мане.
Моне і мене, я досі навіть плутаю. Знаєте, як у дитинстві Швейцарії і Швеції ми з вами спілкувалися, не вирішали цього. Так, тому зараз для мене важко відрізнити Моне і мене, але я вам хочу зараз, я знайду цю фотографію та швидко вам покажу її. Мені дуже сподобалося, як швидко відрізнити їх можна. От, бачите, оце Моне, це як краплі якісь, тяточки, а Моне – це люди, які більш промальовані. Бачите різницю між ними? Це гарно буде, якщо ви запам'ятаєте. Це таке гарне, це дуже добре, коли ти вмієш відрізнити одного художника від іншого. Тому що я навіть іноді плутаю Моне з Ван Гогом. Тому що у деяких картинах вони дуже схожі за стилем. Так, добре. Ой, повертаємося до презентації. Так, і третій факт про Моне за життя. О, ні, це вже четвертий. Свої картини він писав тільки при природному освітленні, відмовляючись користуватися лампами. Це таке цікаво, але справді ну, це гарніше малювати під звичайним освітленням, тобто від сонця. Мені здається, так легше, тому що ти бачиш кольори такими, які вони є насправді, і якось по-іншому світ грає на роботі. І це дуже гарно. Так, іменем Моне був названий кратер на Меркурії. Отак от. Великий живописець прожив 86 років, померши від раку легенів. З його наполяганням прощальна церемонія була максимально скромною. Так, зараз, до речі, я оці картини, це я бачила уживу, це мої фотографії, що я зробила, коли я була у Парижі. У Парижі є музей. Вибачте, зараз я щось сьогодні трошки довго працюю в мозку. Я забула, як він називається, вибачте, будь ласка. Зараз я пам'ятаю, вибачте. Так. І там окремо. Так, де Орсе, вибачте, я Орсе називається музей, і там навіть є окремий поверх з роботами імпресіоністів різних. Тому сьогодні ви побачите деякі, от справді я бачила це. Це його зелене, бачите, це водяна лілія. Мене дуже любив водяна лілія, і у нього багато з ним роботи. Так. Зараз ми йдемо до Едуарда Моне. Едуард Моне дуже любив писати натюрморти. І в цьому жанрі, як пізніше писало мистецтвознавство, він досяг незвичайно досконалості. Так, а дитинство Едуарда Моне пройшло в багатій родині. Його батько, Огюс Моне, був службовцем французького міністерства юстиції. Матір зараз Жені Дезіре Фурніє, дочка дипломата. Моне жив на широку ногу і віддав перевагу всьому найкращому. Дорогий одяг, найсвіжіші делікатеси, красиві інтер'єри та манери вищого світу. А сьогодні картина французького художника 19 століття Едуарда Моне «Сніданок на траві» вважається шедевром імпресіонізму. Зараз я забула додати до презентації, я вам покажу. Так, і десь вона у мене є. От, ця картина «Сніданок на траві». От вона, зараз, ось це я бачила, як мені розповів гід, то ось ця картина, яка зараз у презентації, це була перша версія «Сніданку на траві», але все ж таки усім сподобалася та, яку я вам показувала. От бачите, мені, до речі, дуже сподобалася ця картина, яка у презентації, тому що це, ну, таке, не знаю, не класична, коли два холста об'єднують у одну роботу. От бачите, навіть сукня там одної жінки, вона на двох роботів одразу. І це навіть дуже гарно, тому що можна
ці дві картини роздивлятися як окремі роботи, а можна як цілісно. Так, у березні або квітні 1883-го Едуард Мане переносить важку операцію по ампутації ноги. Незважаючи на перші симптоми давнього одужання, 30 квітня 1883-го художник вмирає. Мане так і не дочекався своєї слави. Проте після смерті його творчість все ж знайшла своїх шанувальників. Це дуже часто така, ну, може, проблема, що усі, ну, майже усі, давайте скажемо, більша частина художників стає знаменитою після смерті. Як, наприклад, Ван Гог або Мане. Так, йдемо далі. Анрі Матіс. Коли Матісу було 20 років, він переніс операцію з видалення апендициту. Ця подія сприяла тому, що Анрі почав цікавитися живописом. Коли він лежав в лікарні, його мати перенесла синові фарби, щоб той не нудьгував. Після того, як Матіс видужував, жити без живопису він уже не міг. У мене, до речі, є десь така розмальовка «Малюй як Матіс». Тобто там трошки розповідається про цього художника, і там на одній сторінці там робота Матіса, а з другої ти должен розмалювати її. Це дуже прикольно. Бачите, у нього такий простий стиль, якщо можна так сказати, зараз тут у фактів є, чому так. Так, батько Матіса хотів, щоб син став адвокатом. Анрі навіть вивчався в Парижі на юридичному факультеті і працював у свій час клерком. Але бажання малювати перемогло в ньому все. Він дружив з Пікассо. Вони довгий час стежили за роботами один одного і навіть давали їм однакові назви. Матіс мав великі проблеми із зором, тому його приваблювали геометричні спрощення, майже схематичні форми мистецтва. Отак через хворобу він зробив свій стиль. Так, і останні роки свого життя художник Матіс провів в інвалідному кріслі і ліжку. Коли він тривалий час не міг стояти, то почав створювати шедеври за допомогою кольорового паперу і ножиць. Коли його бажання малювати долало, то він прив'язував до довгої палиці олівець і малював ліжко. У Кахуті у мене є зображення, як це він малював. Це дуже так файно. Так, ідемо далі. Огюст Ренуар. У художника було шестеро братів і сестер. У дитинстві юний Ренуар відмінно співав у церковному хорі. Його батьків переконало в тому, що необхідно і далі розвивати це його талант. Однак сам він у підсумку все одно віддав перевагу живопису. Першою роботою майбутнього живопису стало розфарбовування порцелянових посудин. В день він працював, а ввечері відвідував художню школу. Таке таємне життя. Всього протягом життя він написав більше 1000 картин, а саме 1400. Цікавий і маловідомий факт. Ренуар був не тільки геніальним художником, а й талановитим скульптором. У Кахуті буде одна його скульптура. Кілька своїх полотен Ренуар подарував англійській королеві Вікторії. Втім, зробив він це не її особисте прохання. От ця картина, я її бачила. І я, до речі, спочатку подумала, що це Ван Гог, тому що такі кольори, але ні, це Ренуар. Так, і це наш останній художник, Едгар Дега. Батько мріяв, щоб Едгар став юристом, але син захопився живописом і вирішив присвятити цьому своє життя. Бачите, це вже другий художник, батько якого хотів, щоб син поступив на юридичну професію. Едгар Дега був настільки зачарований балетними танцівницями, що створив понад 1500 робіт з їх участю. Виявляєте, тільки 1500 робіт з балеринами. Він приходив на уроки з танців, з балету і малював отак. Я коли побачила, там одна, друга, третя картина з балеринами. Що це таке? Що за фетишем? Так, Дега був перфекціоністом. Його знайомі жартували, що тільки відібравши картин, можна було припинити роботу над ним. Також він був відомий як здібний мімічний актор.
Він одягався по-чудернацьке і зухвало, фарбував стіни в будинку в лимоно-жовтий і пристрасно любив фотографуватися. Такий трошки дивак. Едгар Дега дружив з Едуардом Мане. До кола його близьких друзів входить так само П'єр Огюст Ренуар і Каміль Пісаро. 10 років перед смертю він взагалі не малював через проблеми зором. Дега помер на самоті в 83-річному віці. Так, на цьому з фактів у нас все. Який факт вам сподобався найбільше? Або запам'ятався? Як? Про те, що більшість хотіли віддати на юристів. Добре, зараз декахут. Я повинна там дещо у кахуті виправити, тому що зрозуміло, що я там зробила одну помилку. Так. Була не дуже уважна, коли робила, тому зараз треба одне питання виправити. Так, добре. Я зараз зроблю екран, щоб ви бачили. Так, хтось у нас вийшов з конференції, але нічого страшного. Так. Бачите екран? Так. Так. Будете завантажуватися? Я сподіваюся, що удвох можна грати у кахут. Бачите кахут? Заходьте або... Знаєш, як зайти? Знаєш? Ні, я не знаю, як. Тобі треба зайти на сайт Кахуту у Google з Фейсбука. У тебе є другий пристрій? Що є? Другий пристрій. Телефон або планшет. Так, є. Добре, тоді заходь з нього у Кахут, пиши Кахут. Так. Там така фіолетова іконочка буде. Так, є, зайшла. Або можна, давай, напевно, буде зручніше, відскануй QR-код. А, добре, от, добре. Його було. Просто треба буде написати своє ім'я. Добре. Угу. Дякую. Щас. Зараз відкривається. Там нікней, нажати нікней. Ну. Так, і напиши своє ім'я там. Ліза. Угу. Поїхали, так? Так. Так, от. Ти можеш змінити іконку, якщо ти хочеш. Ой, вибачте, щось пише, сталося. Код гри. Код гри? От, 621-9157. 621, далі. 9157.
Ліза. Поїхала. Вибачте, нікнейм зайнятий. Можете там, не знаю, написати Єлизавета. Може, написала. Так, добре. Дуже добре. Так, Діма, починаємо. Ліза, знаєш взагалі, як грати у Кахут? Треба буде швидко старатися швидко відповідати на питання. Десь там буде правда або неправда. Я усе буду озвучувати та говорити. Чим швидше ти відповідаєш, тим більше балів. Так, але треба уважно бути, щоб правильно відповісти. Так, я надію, що удвох можна грати спокійно. Так, добре. Так, інпросіоніст. Як перекладається імпресіонізм з французької? Червоне – враження, жовте – захоплення, блакитна – крапля, зелена – диво. Ліза, навіть якщо ти не знаєш відповіді, або Даня не знає відповіді, то взагалі купити що завгодно. Так, правильне враження. Друге питання. У якому столітті виник імпресіонізм? Червона – перша половина 19-го, жовта – перша половина 20-го, блакитна – друга половина 19-го і зелена – друга половина 18-го. Правильно, друга половина 19-го. Молодці. Так, на честь якого художника був названий кратер на Меркурії? Червона – Мане, жовта – Моне, блакитна – Ван Гога та зелена – Дега. Так, правильно відповідь – Моне. Так, у Дані страйк, три правильні відповіді підряд. Так, а як помер цей художник? Червоне – від запалення легень, жовте – від раку легень, блакитне – від інфаркту, і зелене – взагалі – то він живий. Це про мене. Правильно – від раку легень. Я спочатку зробила, що правильно від запалення легенів, але от зараз змінила, тому що зрозуміло, що я помолилася. Так. Клод мене часто прогулював в школу. Так, це блакитна, так, молодці. Так, як називається ця картина? Червоний пікнік, жовте вечеря на траві, блакитна ранок у лісі та зелений сніданок на траві. Правильно, сніданок на траві ночі. Так, йдемо далі. А хто її автор? Червона – Клод Моне, жовта – Едуард Моне, блакитна – Сальвадор Далі та зелена – Андрій Матіс. Там помилка Матіс. Правильно, Едуард Моне. Так, дитинство мене пройшло у багатій родині. Так або ні? Так, це правда. Мене ненавидив натюрморти. Так або ні? Ні, це не так. Ця картина – це мене не вималював. Так, у Андрія Матіса були проблеми з зором. Так або ні? От бачите, я вам розповідала, що він так малював з палицею. Це дуже таке дивне. Так, це правда. Йдемо далі. Яку професію обрав батько Матіса для сина?
Червоний художник, блакитний адвокат, блакитний актор, жовтий адвокат і зелений письменник. Правильно, адвокат? Так, у Дані Стрек. У 20 років йому видали апендицит. Так, або ні? Так, це правда. Так, окрім прекрасного художника, Огюст Ренуар був неймовірним скульптором. Це правда або ні? Це так, правда. А взагалі я дуже здивувалася, коли я була у музеї Орсе, і я там побачила дуже багато скульптур різних. І це усе художники, які малювали картини, які відомі на увесь світ, а їх скульптури, ну, мало хто бачив. Ось це скульптура Ренуара була не зображена. Так. З ким з художників дружив Матіс? Червоний з Ван Гогом, блакитний Пікассо, жовта Моне та зелена Рено. Правильно, Пікассо. Це от Пікассо тут з права зображено. Так. У дитинстві Огюст аж жахливо співав. Так або ні? Так, я думаю, що у нас сьогодні буде не година урок, а може ми закінчимо у 13:40-45. Так, добре. Скільки було братів та сестер у Ренуара? Червоний – 4, блакитний – 5, зелений – 6 та жовтий – 7. Правильно, 6. Так, декілька своїх полотен Ренуар подарував королеві Англії. Так, а мені? Так, це правда. А які самі королеві, нагадайте мені? Вікторії. Так. Це було б смішно, якщо б він подарував Єлизаветі II. Там, не знаю, може, у дитинстві. Але ні. Так, він був зачарований балеринами. Так, це правда. Так, скільки робіт він зробив з балеринами? Червоне – 1500, жовте – 500, блакитне – 1200, зелене – 100. Правильно – 1500. Щось ви про нього погано мислите, погано думаєте. Так, Дега був перфекціоністом. Так? А хтось з вас перфекціоніст або може навпаки? Ну, я не перфекціоніст. Так, це правда. Дуже. Так, Едуард Дега був також відомий як червоний актор лялькового театру, блакитний мімічний актор, жовтий бухгалтер та зелений дизайнер для театру. Правильно, мімічний актор? Так, хто автор цієї роботи? Червоне – Клод Моне, жовте – Огюст Ренуар, блакитне – Анрі Матіс та зелене – Едуард Моне. Правильно, Анрі Матіс. Це його стиль. Так, а з якого художника, цей шматочок картини? Вибачте, там помилка. Червоне – Огюст Ренуар, блакитне – Вінсент Ван Гог, жовте – Анрі Матіс та зелене – Едгар Дега. Правильно, Огюст Ренуар. П'єр Огюст Ренуар. Кому з художників ампутирувало ногу? Червоне – Клод Моне, жовте – Огюст Ренуар, блакитне – Анрі Матіс та зелене – Едуард Моне. Правильно, Едуард Моне. Так. У нас ще два запитання. У Едгара Дега був надзвичайний стиль одягу. Правда або лиш? Так. І останнє наше питання. Хто з художників малював лілії? Червоне – Едвард Мунк, жовте – Едуард Моне, блакитне – Клод Моне та зелене – Едгар Дега.
Правильно, Клотмана. Итак, у нас подиум. Так, третьего места у нас нема. На другом месте Лиза, та на первом Даня. Так. Я повертаюся до вас. Так, добре. Як вам Кахут? Складно було? Ні. Мені сподобалося. Не складні були питання? Складні так. Були, тому що ти ще не знайома з цією темою. Так, добре. У нас на наступному тижні, я сподіваюся, я зможу бути, але навіть якщо не я, то буде Ульяна. І ми хочемо зробити, я вам по секрету розповім, щоб ви точно були, про Всесвіт Чоловіка-Паука, Людини-Паука. Це повинно бути цікаво. Якщо у нас усе вийде, то ми зробимо. Так, сьогодні, бачите, ми раніше на 20 хвилин закінчили, але нічого страшного, можете йти відпочивати перед наступним заняттям. І усім па-па, до наступного тижня. Дякуємо велике.